Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про економічну залежність жінок від чоловіків, адже це дуже часто стає причиною домашнього насильства, коли жінка не має можливості забезпечувати себе і дитину самостійно. Саме для цього, аби подібних випадків було якомога менше, у Луцьку працює ВонаХаб. Детальніше про цей проект, якому виповнюється уже рік, мені розповість у студії начальниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради Ліна Галан. Вітаю вас. Вітаю. Та Анна Цицак, координаторка напрямку з розвитку економічної спроможності жіночого проєкту ВонаХаб. Вітаю вас у студії. Вітаю. От, власне, про початок роботи, який відбувся рік тому, ВонаХаб у Луцьку. Раніше, наскільки мені відомо, цей проект більше працював у, так би мовити, містах-мільйонниках. Як він опинився у Луцьку? Чи достатньо тут, зрештою, можливостей для того, аби допомагати жінкам розвиватися у різних сферах? Пані Ліно, можливо, ви? Так, ми тішимося тим, що вже рік ми працюємо в такому гарному сервісі, соціальному сервісі, сервісі, який покликаний допомагати жінкам, і він має назву ВонаХаб. Вільна, окрилена, незалежна, амбітна – це про жінок, які ми хочемо бачити, які будуть виходити із нашого приміщення. Але, дійсно, я з вами погоджуюся, і ми завжди такі завідки трошечки брали, що і мали такі хаби Львів, Київ, Дніпро, тобто дійсно міста-мільйонники, і нас, маленьке місто Луцьк, сподівалися все-таки, що він до нас зайде, цей сервіс, і не було меж радості тоді, коли підтвердив Фонд народу населення ООН, що таки, да, ми будемо відкривати у місті Луцьку такий осередок. Ну і вже, здається, ми тільки розпочали, а тут вже маємо можливість підводити підсумки, підводити рік роботи, потужної роботи, десь становлення на ноги, крокування маленькими кроками, але впевненими, розбудовою зовсім іншої структури роботи, тому що зазвичай соціальна сфера або підтримка десь якихось донорів, завжди вона асоціюється з гуманітарною якоюсь місією. А тут трошки про більше, про те, що можна дати жінці для того, щоб вона сама відчувала свою економічну, фінансову незалежність, для того, щоб вона згадала про свої мрії, можливо, самого починаючи дитинства, можливо, те, що десь було нереалізовано, і підтримати. Підтримати кожну жінку, вселити в неї віру, надію, і разом з тим випробувати всі її можливості, зусилля для того, щоб бути вільною від домашнього насилля, розірвати коло домашнього насилля, піти від чоловіка-аб'юзера, але разом з тим піти ні в куди, а піти на якусь свою омріяну професію, зайняти якусь свою нішу в житті. І ми тішимося тим, що ми маємо рясні здобутки, тому що 128 жінок за рік ми мали можливість працевлаштувати. 26 жінок відкрили власний бізнес. І за такими, нехай простими цифрами, але стоїть велика рутинна робота наших працівниць, кар'єрних радниць, які змотивували жінок почати життя спочатку, можливо, для когось початку, можливо, продовжити, а можливо, зовсім кардинально в іншому руслі змінити своє життя. От, власне, в Луцьку працює рік, я так розумію, самому проєкту суттєво більше часу, з допомогою кого він реалізується, і от які здобутки тоді загалом по Україні, пані Анна? Дякую дуже. Так, проєкт не новий, але також він досить молодий. Фонд ООН у галузі народонаселення розпочав його в 2020 році. Ми з 15-го року працюємо над подоланням насильства, над допомогою тим, щоб держава створювала загальнонаціональну систему подолання насильства. І ми допомагаємо створювати притулки, денні центри, різні спеціалізовані сервіси для постраждалих. Але ж коли жінка опиняється в шелтері, вона повинна якось заробляти на себе для того, щоб повернутися не до керівника, не до аб'юзера, а розпочати самостійне життя. І в нас не було цього компоненту, де ми б допомагали, власне кажучи, знаходити роботу або започатковувати бізнес. Із цієї проблематики народився проєкт. Ми почали допомагати саме спеціалізованими програмами жінкам, тому що постраждалі від насильства, в них дуже багато бар'єрів.
І це бар'єри системні. Тому тільки завдяки партнерству, тільки завдяки комплексному підходу ми змогли, власне кажучи, впровадити цю стратегію. Ми розпочинали з онлайн-хабів, але зараз дуже велика потреба в цьому компоненті, дуже велика потреба в економічному розвитку жінок. І тепер ми маємо вже 7 хабів в Україні, які працюють офлайн. І святкуємо рік якраз цій ініціативі. І скоро будемо відкривати ще в Одесі 8-й хаб. Якщо говорити загалом про ось цю економічну спроможність, власне, що може призвести до певної проблеми, коли ми говоримо про домашнє насильство, коли жінка не може самостійно робити якісь свої такі економічні рутинні справи на кшталт оренди житла, чи виплата житла, чи купівля елементарних продуктів. Як загалом ця ситуація в Україні і чи не усугубила це війна? Чи не погіршила ситуацію? Як ви можете? Так, ми бачимо статистику, що війна не тільки додала великі корективи в життя людей, але й разом з тим кардинально деякого змінила життя. Тому що окрім категорії жінок, які потерпіли від домашнього насильства, в нас з'явилася категорія жінок внутрішньо переміщених, які, рятуючись від війни, приїхали в наше місто, обрали наше місто і разом з тим починають все спочатку, так? Вони не можуть про це влаштуватися за тією професією, де вони працювали в Донецькій, Луганській області. Наш обов'язок – допомогти цим жінкам. Дуже багато цих жінок також потерпали і від домашнього насильства. Також вони бачили, і їхні діти бачили лихоліття війни у повному значенні цього слова, тому що були присутні під час насильства, терпіли насильство. І ця категорія трошки як розширила наші діапазони нашої роботи, нашого хабу. От, і, власне, ми завжди намагаємося спрямувати, знаєте, такий підхід клієнт-орієнтований. До кожної жінки підбираємо свій особливий ключик, що потрібно для неї саме, що вона може. І саме головне, коли працює психологиня нашого хабу, коли вона починає з ними працювати, знайомитися, коли вона починає з ними проводити тренінги. Ви знаєте, інколи здається, що люди попали ніби в якусь казку, жінки попали в ту казку, тому що вони кажуть, ви знаєте, я вперше в житті, напевно, озвучую свою мрію. Тому що десь чи вступила в університет, чи пішла працювати, десь життя якось зовсім по-іншому. І мені здавалося, що іншого життя, ніж таке уготовано, яке долею, іншого не може бути. Також ще присутня у нас така, знаєте, ментальна схильність. Ну, нічого страшного, мою маму, тато бив, і все ж нормально. От, ну, дістався мені такий чоловік. От, розумієте? І коли ми долаємо ці стереотипи, коли ми змінюємо соціальну норму кожної жінки, що життя одне, воно прекрасне, його потрібно провести так, щоб отримувати від нього задоволення, мати можливість насолоджуватися і вихованням дітей, і ні в якому разі не передавати оці аб'юзивні відносини на дітей. Тому що найгірше, що в сім'ї може бути, це те, що дійсно будь-які сварки, будь-яке насильство може привести до летальних наслідків, але і те, ще також важливо, що діти бачать, що відбувається вдома. І заради, напевно, і тих дітей потрібно десь себе змінювати. І маємо такі позитивні, хороші кейси, коли бачимо, що жінки дійсно починають займатися улюбленою справою, вони розцвітають, як ті квіточки. От. Ну і разом з тим, сьогоднішня ситуація в країні, вона, бачите, настільки ускладнила життя, тому що економічної стабільності, фінансової незалежності добитися дуже складно, тому що тим більше, якщо це жінка сама і сама виховує дітей. Тому сервіс розрахований перш за все на те, щоб підібрати ту спеціальність, яка б надавала можливість заробляти кошти. Унікально те, що ми маємо можливість провести курси, які можуть побачити, відчути кожна жінка себе в цих курсах. І курси йдуть не від теорії, а від практика до практика. От. І залюбки наші жінки, які проходять курси, вони розпочинають свою справу і кажуть, а життя ж то зовсім інше, воно багатогранне, цікаве. От, власне, про початок своєї праці, своєї якоїсь роботи, про яку мріяла, яку висловила нарешті психолога про те, що ви говорите.
Але от існують, в принципі, центри зайнятості, які теж частково, ну, тобто, допомагають не лише жінкам, а й чоловікам, чи знайти нову професію, чи відкритися у бізнесі. В чому тоді ось ця особливість професійного підходу, так, до саме вона хаб і саме для жінок? Ну, насправді, ми дуже приятелюємо з центром зайнятості. Вперше, коли нам поступила пропозиція від Фонду народу населення ООН, щоб започаткувати такий, створити такий хаб, ми перше радилися з центром зайнятості, щоб ми не дублювали функції, а як ми можемо разом працювати, а як ми можемо розгорнути поле діяльності в іншому аспекті. І на сьогоднішній день я горжуся тим, що і з Волинським обласним центром зайнятості, і Луцькою філією центру зайнятості. Ми маємо дуже тісні партнерські стосунки. Ми не ділимо наші жінки, ваші жінки. Нами працевлаштовані, вами працевлаштовані. Але наш хаб про трошки більше. Наш хаб про психологічний підхід. Наш хаб – це про індивідуальний підхід до кожної жінки. І наш хаб – це про можливість пройти курси, пройти тренінги, пройти навчання і визначитися, чи саме те має бути у її житті. Тобто це не просто прийти і відмітитись, отримати статус безробітного і отримати 2-3 відмови і вийти з центру зайнятості, ну, відповідно, без коштів, без нічого. Ми не надаємо кошти, ми даємо більше. Ми даємо знання, ми даємо визнання своє, ми даємо психологічну підтримку. Пані Анно, чи так само працюють усі 7 хабів, так? Якщо я правильно запитую, ті, що вже діють, і 8-й працюватиме в Одесі за тим же ж самим принципом? Так, це одна модель, яку ми тестуємо для того, щоб зрозуміти, що працює, що не працює. Центри зайнятості і взагалі будь-які державні сервіси – це наші партнери. І ми, як агенція ООН, ми співпрацюємо, ми обмінюємося інформацією, ми обмінюємося ресурсами, ми направляємо жінок, яким потрібна підтримка і статус безробітних. Вони направляють жінок, яким потрібна психологічна підтримка, яким ми можемо дати більш індивідуальний супровід. І, як я вже казала, це дуже-дуже комплексна проблема. І тільки разом, тільки завдяки широкій мережі партнерств ми можемо допомогти жінкам. Про початок повномасштабного вторгнення і ось чергові внутрішні переміщення осіб по країні не даремно запитував, тому що безпосередньо вона хаб і, я так розумію, мережа вся повинна працювати з Міністерством економіки в плані відбудови країни. І саме акцент робиться на якихось, на жіночій силі, на жіночих плечах, так би мовити. Чи можете детальніше про цю співпрацю розповісти? Пані Анно, напевно. Я почну, пані Ліна доповнить, тому що, власне кажучи, Луцьк активно включився в цей проєкт і більше зможе розказати детальніше. Так, ми співпрацюємо з Міністерством економіки, тому що один із стратегічних пріоритетів, як ви правильно сказали, це відбудова країни, це людський потенціал, а жінки – це половина населення нашої країни. І якщо ми хочемо відбудувати, якщо ми хочемо процвітаючу країну, якщо ми хочемо, щоб в нас був ріст, було відновлення, ми повинні працювати так, щоб жінки мали рівні права і можливості, мали всі можливості для інтеграції в економіку країни. Тому, власно кажучи, це наш спільний проект для того, щоб жінки могли винайти свою кваліфікацію, могли здобути її і працювати разом для процвітання нашої країни. Які додаткові можливості з'являться в Лучанок, в мешканок громади у зв'язку із співпрацею з Міністерством економіки? Ми зараз запустили на сторінці Вонахабу такий опитувальник, він перш за все зорієнтований на бізнес, для того, щоб зацікавити бізнес, разом працювати. Це робота по стажуванню жінок у бізнесі, це робота по працевлаштуванню жінок, по проведенню курсів. І хочу сказати, що такі 3 професії ми обрали, які будемо працювати спільно з Мінекономіки. Це медичні працівниці, це жінки, які займаються
займаються SMM-діяльністю, і також жінки, які потрібні в будівельній сфері. Це, власне, три організації, три фірми, які нам будуть допомагати. Я думаю, що ми покажемо такий приклад, чи таку покажемо моду для інших міст, які будуть залюбки брати відповідальність навчити жінку, підтримати жінку. Тут і соціальна складова, тому що жінки будуть приходити з особливими долями, да, з особливими життєвими випробуваннями. Ну і в кінцевому розрахунку отримати кваліфікованого спеціаліста, який доповнить їхню фірму, організацію і матиме можливість заохочувати інші бізнеси, також залучати жінок до такої роботи. Тому в нас такі великі амбітні плани з приводу співпраці з Мінекономікою. Це додає статусу роботи вона хабу. І я думаю, що ми станемо більш так професійні і більш такі потужніші. Ви вже декілька разів згадували про різноманітні курси і тренінги, які відбувалися протягом цього року. Якими, можна сказати, ви найбільше пишаєтесь, які найбільше допомогли жінкам, можливо, зрозуміти, в якому напрямку працювати, можливо, вже чітко визначитися із тим, де вони хочуть продовжити своє життя? Ну, напевно, я скажу так банально, коли ми робимо опитувальник, коли ми питаємо жінок, що б вони хотіли пройти, звичайно, всі там 80% вибирають б'юті-сферу, десь 60% вибирають кулінарію, трошечки, десь якийсь відсоток, можливо, щось там зв'язане з дизайном, з SMM, з різними такими спеціальностями. А ну, ми ж легких шляхів собі не шукаємо, ми завжди хочемо трошечки більше можливостей для самих себе розвивати і жінкам показувати інші трошки приклади. І мені, знаєте, так дуже спасувало, як ми гарно спрацювали з жінками, які ми нетипові для жінок професії запропонували. Це електрикиня і працівниця, яка ремонтує кондиціонери. Дуже випадково вийшли ці професії, але наш Луцький національний технічний університет нам допоміг у навчанні, у сертифікації цих спеціалістів, проведенні курсів. І на сьогоднішній день ці жінки працевлаштовані. І ми тішимося тим, що, знаєте, от вони в своєму житті точно ні одна, ні інша, навіть не мріяли, що вони коли-небудь будуть цим займатися. Але захоплення приходить під час самої роботи. Ми тішимося цими курсами, звичайно. Таким великим топчиком наших курсів є це кондитерська справа, тому що кожна жінка може з своєї кухні, там чи двохкімнатна, чи трьохкімнатна, чи, будь ласка, навіть винаймене житло, розпочати власний бізнес, десь продавати якісь кейтерінги робити, десь якісь дні народження, весілля там, чи якісь свята обслуговувати, відповідно, це також дає можливість отримати прибуток. Ну і, власне, поваласувати своїх домашніх гарною випічкою, на яку також не потрібно витрачати кошти, це економія якогось свого власного бюджету. Ну, але кожну жінку ми мотивуємо все-таки працевлаштуватися. Також дуже гарно у нас ідуть курси по дизайну. Дизайн інтер'єрів, дизайн квітів, флористика, прикрашення різних заходів, фотозони, ну, це політ творчості, фантазії, і кожна починає десь доторкуватися до того красивого, гарного, і починають продовжувати цю справу. І хочу сказати, що дуже багато в нас є навіть замовлень від квіткових крамниць, коли вони шукають флористів, щоб могли гарно скомпонувати експозицію якусь, щоб зробити якийсь букет, витвір просто мистецтва. Тому це також є. Зараз ми запустили курси масажисток. Також півтора місяці наші дівчата матимуть можливість навчатися, і разом з тим їх одразу включають у групу молодих масажистів. Вони їм пропонують, так би мовити, клієнтів, які готові отримувати їхні послуги, і вони постійно в інтенсивній, починаючи від теорії, закінчуючи безпосередньою практикою, тобто тренуючись на людях, на моделях, можна сказати,
відпрацьовують свою практику. От, ну, шукаємо ще цікаві ідеї, користуючись нагодою, можливо, хто нас бачить і хоче підказати десь якийсь поштовх новий і нових організацій курсів, завжди відкриті до спілкування. Я думаю, що курси для електриків це вже вищий рівень організації і, в принципі, польоту фантазії щодо підбору вакансій. Я хочу запитати саме про якісь історії успіху. От пані Ліна розповідала про те, що протягом всього лише року було працевлаштовано, здається, 125 так, жінок, і близько 18 так, влаштували власну справу. Яка історія в Україні? Чи є от дійсно жінки, яким допоміг вона хаб, і зараз це, я не знаю, бізнес-леді найвищого рівня чи щось подібне? Чи є такі приклади? У нас дійсно зараз дуже багато жінок, які і розпочали свою справу, і які працевлаштувалися. І вони всі, коли говорять, вони розпочинають свою історію фразою «я ніколи не думала», скоріш за все. Тому ми пишаємось тим, що ми допомагаємо жінкам, що ми мотивуємо їх, що ми даємо їм можливості обирати без стереотипів, чим вони захочуть займатися. Ми хочемо, щоб ніхто не ділив професії на жіночі і чоловічі. Ми тільки хочемо, щоб всі обирали те, що їм подобається, про що вони мріють. І коли ти обираєш те, що ти хочеш займатися, коли ти отримуєш можливості навчання, можливості роботи, кваліфікації, і ти обираєш те, що тобі подобається, ти завжди досягнеш успіху. Пані Ліно, якщо говорити про Луцьку історію, невеличку поки що вас тут найбільше вразило із тих жінок, які от були чи працевлаштовані, чи створили власну справу? Ви знаєте, ми тішимося кожними успіхами наших жінок. Найбільше, що так ваше питання мені так відгукнулося, коли до нас приїхала внутрішньо переміщена жінка, вона приїхала з Бучі, приїхала під час повномасштабного вторгнення, якраз це самі гарячі такі місяці війни на території Бучі. І дуже довгий час вона проживала в місті Луцьку. І вона завжди була поварем у дитячій їдальні, дитячому садочку. І коли вона зустрілася з нашими працівницями в Нахабу, це якраз рівно рік тому, це вересень місяць був. От. І коли зустрілася з нашими кар'єрними радницями, коли зустрілася з психологинею, каже, я все життя хотіла бути артисткою. Угу. Ну, такі, знаєте, поворот подій був просто несподіваний. І коли пані Марія пішла на курси декламаторського мистецтва, коли ми зробили їй можливість навчатися у творчій студії Наталії Журавльової, вона мала презентацію власної моновистави «Сповідь». Ну і ми так, знаєте, це було так настільки трепетно, тому що вона її написала сама, продекламувала сама, розказала сама. Але вона на цьому не зупинилась, коли вона переїхала в Бучу. Вона пішла у Київ і Київському аматорському театрі. Вона отримала головну роль у виставі. На сьогоднішній день вона є провідною акторкою театру. Це, напевно, те, коли ми розкрили можливість жінки зовсім по-іншому дивитися на світ. І тоді, коли виросли діти, коли вже вона має онуків, коли вона вже прожила великий проміжок часу, вона звернула увагу на себе. Інший випадок, коли мама трьох дітей ніколи не наважувалась на розлучення, тому що, ну, а хто ж? Троє дітей, ну все, ну так склалось, тогда так склалося. І вона була у нас у кризовій кімнаті, дуже довго працювали з ними, з цією жінкою психологи, дуже довго працювали, так, вона потерпала від насильства, дуже довго з нею працювали юристи, які допомогли і, власне, розділити майно і подати судові справи щодо виховання батька дітей, відповідно. Також розглядалося питання в суді про розлучення цієї сім'ї. І коли постало питання, ну а що робити далі, вона відкрила для себе кондитерську.
на сьогоднішній день вона і в нас і працевлаштована, і працює, і досить може рівнево заробляти кошти на рівні з чоловіком. Вона не має ніяких економічних проблем, вона може безболісно утримувати цих трьох дітей і, власне, зовсім по-іншому дихати, як вона каже, без сварок, без алкоголю, без бійок, без принижень. І коли ми з нею спілкуємося, вона каже, це треба було зробити цей крок давно. Історії, напевно, на це вже на цілу програму ми можемо коли-небудь такий зробити, знаєте, і запросити жінок з успішними історіями. Але самий маленький успіх, самий маленький крок в зміну себе, визнання себе – це для нас велика перемога. І навіть якщо зі 10 чи там 100 ми допоможемо одній, ми зробили дуже багато, тому що ми врятували чиєсь життя, ми зуміли показати зовсім інший вимір життя. І ми зробили щасливу жінку. Чи планує Луцький, вона хаб, розширюватися за межі Луцької громади? Так, ми нещодавно, буквально з пані Анною, обмінювалися думками, що треба розширювати кордони. І є у нас така категорія, як сільські жінки, і їм важко приїхати до міста Луцька, їм важко отримати послуги в місті Луцьку, тому що вдома залишити господарство, залишити знову ж якісь свої сімейні проблеми, десь там чимось займатися, тренінги. Для села це трошечки неупереджено, я говорю, а просто часу не вистачатиме на це. І ми приходимо до висновку, що ми хочемо дуже просити у Фонду народу населення ООН розширення цих функцій якраз на сільську жінку, на підтримку кожної сільської жінки, на створення таких філій, виїзних бригад, де можна було би почути, знаєте, інформований, значить озброєний, проінформувати жінку про наші послуги, можливість дати їй можливість скористатися цими послугами. До вас, пані Анно, тоді одразу наступне запитання. Як буде змінюватися, в принципі, проект, можливо, в Україні, можливо, так само будете робити акцент ось на сільську місцевість? Так, дякую. У нас дуже амбітні плани, виходячи з нашої назви. Ми окрилені і амбітні. Mm-hmm. Ми дійсно плануємо розширятися, і нам важливо, щоб ми могли пропонувати наші послуги вразливим жінкам. І включаючи сільську місцевість, жінки, які не знають про те, що є підтримка, які не знають, що є такі опції, що можна навчитися безкоштовно можна отримати підтримку і знаходитися в колі інших жінок, які також допоможуть, які це вже пройшли, які будуть надихати успіхами. І це не тільки розширення по території, це не тільки розширення на для того, щоб дотягнутися до всіх жінок, до вразливих жінок. Ми говоримо про те, що ми будемо більше співпрацювати зі всіма сервісами і державними, в тому числі, які є, тому що економічна спроможність жінок і держава в нас це також вважає пріоритетом, є тим головним рушієм, який допоможе економіці країни. І коли ми, є такий термін empowerment англійською, да, коли ми увладнюємо кожну жінку, це дає ефект просто фантастичний, тому що вона може забезпечувати себе, вона дає кращу освіту своїм дітям, вона вкладає не тільки в свою родину, не тільки в себе, в свою родину, а й в свою громаду, тому цей ефект не тільки ми будемо розширюватись, а всі жінки, яких ми навчили, які можуть ділитися своїми історіями успіху, вони також будуть масштабувати цей ефект і цей проєкт. Якщо говорити, можливо, про ще більше розширення проєкту, чи з'явиться, окрім ВонаХаб, і ВінХаб? Адже, говорячи про гендерну рівність, ми розуміємо, що від домашнього насильства можуть страждати так само чоловіки, і так само чоловікам, можливо, іноді потрібна чи психологічна допомога, чи якісь тренінги, чи щось подібне. Що скажете? Так, ви абсолютно праві. Чоловіки також потерпають від домашнього насильства. В нас за всіма дослідженнями десь 85% жінки і 15% чоловіки. Чому ми фокусуємось саме на жінках зараз? Тому що, на жаль, гендерна дискримінація, на жаль, стереотипи щодо жінок, вони створюють більше бар'єрів і впливають сильніше
на жінок, саме заважаючи жінкам реалізовуватись економічно. Тому і щодо домашнього насильства, на жаль, я кажу, переважна більшість це жінки, і за статистикою, вони, на жаль, більше фізичного насильства, більше можливості отримати травму чи померти. Тому наші ресурси спрямовані на жінок, тому що вони страждають від цього більше і мають більше бар'єрів до працевлаштування. Але, звичайно, ми говоримо про те, що чоловікам також підтримка потрібна. В нас є гаряча лінія для чоловіків, яку запустив фонд ООН у галузі народонаселення. Чоловіки можуть отримати психологічну підтримку, звернутися з будь-якими питаннями. Тому, звичайно, ми робимо сервіси для чоловіків. Єдине, що ми намагаємось все ж таки направляти ресурси туди, де вони вкрай потрібніші. І зараз ми говоримо про те, що економічні можливості для жінок є для нас в пріоритеті, тому ми допомагаємо жінкам. Але ми тільки за гендерну рівність і за рівні можливості для всіх. Дякую вам за відповідь. Я, завершуючи вже нашу розмову, хочу, аби, напевно, пані Ліна звернулася до наших глядачок і запросила їх в НАХАП, аби вони звернулися чи за допомогою, чи, можливо, за новим досвідом і мали можливість змінити своє життя, здійснити свою мрію і, можливо, навіть раптом стати електрикинею. У густонаселеному мікрорайоні міста Луцька, за адресою вулиця Шота Руставелі, 9, знаходиться вона хаб. Він відкриває свої двері для кожної, хто, можливо, зараз чує нас, чи хто хоче десь змінити себе, чи, можливо, просто отримати запитання, відповідь на якесь важке питання у своєму житті. Ми запрошуємо гостину до нас, приходьте. У нас такий магніт добра, магніт підтримки, магніт взаєморозуміння. І знаю точно, коли ви прийдете, ви залишитеся з нами назавжди. Приходьте, Шота Руставелі 9, вона хаб, чекає вас. Дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що проблем із економічним насильством, з домашнім насильством буде ставати все менше в Україні. І завдяки, зокрема, таким проектам, який ви реалізуєте і в Україні, і в Луцьку, в Луцькій громаді, зокрема. Дякую вам. Дякую за запрошення. Дякую. До зустрічі надалі, зокрема, із розповідями про історії успіху жінок, яких, я так розумію, щодня стає все більше. Так. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Будьте щасливі та бережіть себе.